Усім привіт! Це третя частина Терарії, але після кожного боса я міняю клас. І поки на фоні поповнюються запаси мани, хотів би дещо розповісти. Усього буде 4 частини. Після цього я або повернуся до шортів, або буду далі знімати летсплей. Все залежить від вашої активності під великими відео. Тож, починаємо! У попередній серії я отримав палець у викрадача життів, коли вбивав мімики. Тому ж на початку ми маємо дуже гарну зброю. Робимо титановий шолом на магічну шкоду. А поки нам потрібні бонуси, які додадуть більше мани. Робимо перший закличний предмет для знищувача. І думаю, ви вже знаєте, що зараз буде. Знищувача було поборено, і переходжу зараз я на свій улюблений клас – клас стрільця. Купляю собі стріли, щоб зробити з них краще, а для цього мені потрібен і хор, який я вже йду видобувати. Тепер мені буде набагато легше. Після того, як уперше пішов до данжу, геній, продав усі кістки, які потрібні, щоб закликати скелетрона Прайма, тому навідуюсь туди ще раз. Тепер ми робимо закликальний предмет і поїхали! Після вбивства трьох механічних босів ми можемо піти до плантери. Те, що важливо, тепер граю за закликача. Робимо шолом закликача, а ще нові зброю та палицю. Робимо ланцюг, щоб зробити тартак, на якому робимо статський верстат. На ньому ми робимо шовк, після повертаємося до тартаку і там же робимо ліжко. Знайшов плантеру, час будувати арену. Поки що хоча б поселитися. Збільшуємо вільний простір. Усе будівництво псує багрянець, тому йдемо на протидій. Ось і лінії з платформ. Роблю вихід задля другої фази бою. Ось, арена готова. Тепер бачу речі з хлорофіту. П'ємо зілля та їмо, готуємося і...
Починаємо битися. Тепер її теж переможно, з мішечка вже, як завжди, нічого корисного, грати буду за воїна. Робимо два дивовижних мечі та надаємо гарних бонусів. Після робимо броню та йдемо у гості до голема. Ми вже тут, зосталося лише віднайти кілька закликальних батарей. Так, настав час підлаштовувати це місце для себе. З мішечком все погано, як завжди. Але це вже кінець серії. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Нас вже майже 300 підписників.